І пофарбував двері знизу. Наніс герметик. І тут пофарбував двері. Наче так нічого. Тут наніс герметик. Трішки пилючки є, але це таке. Вирішив не розпилювати його, тут наніс звичайним стандартним способом. І добряче налив лаку, подивимось, як воно буде, але думаю, що все буде добре. Зараз хочу пофарбувати всі внутрішні частини, а потім вже перешліфовувати і фарбувати наружні. Надіюсь, потьоків ніде нема. Мов би нічого.